З перших хвилин рівненські баскетболісти, вони у біло-червоному, почали поступатися чернівецькому «Старлайфу». Гості впевнено вели гру і після трьох чвертей перемагали з відривом у 6 очок. Проте остання 10-хвилинка стала для чернівчан фатальною. Її вони програли з різницею у 15 очок. У нас сьогодні не було ротації, у нас на заміні було 2 людини, на жаль, 3 чоловіка з основного складу у нас захворіли. Я сподіваюся, що вони будуть грати вже в Чернівцях, і я сподіваюся, що малюнок буде інакше у нас. Гра завершилася з рахунком 74-65 на користь рівнян. Найбільше очок, 26, заробив Назарій Кисільчук. Ще 23 на рахунку ветерана рівненського баскетболу Анатолія Дубнюка. Попри перемогу грою своїх підопічних, тренер БК «Рівне» незадоволений. Він переконаний, що хлопці зарано розслабилися і допустили чимало помилок, які ледь не призвели до поразки. Ребята посмотрели, что приехала не полная команда, не приехал один из лидеров. Мы первую половину проиграли подбор, что недопустимо с такой командой, которая не превышает нас в росте. Мы проиграли свой щит. Мы допустили очень много ошибок. Я очень недоволен сегодняшней игрой. И даже эта победа просто-напросто меня не радует, потому что не показали ту игру, которую мы рассчитывали. Гра-відповідь між БК «Рівне» та «Старлайфом» в рамках 3-го етапу Кубка України відбудеться у Чернівцях вже цієї неділі. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».